Ваговий дозатор від компанії «Артмаш» підходить для фасування гранул, круп, борошна, деревного вугілля, добрив та інших сипучих продуктів за заданою вагою в будь-яку тару. Дозатор дозволяє налаштовувати вагу від 1 до 50 кг, що робить його універсальним для різних потреб. Точність вимірювання до 1 граму забезпечує оптимальне фасування продуктів. Працює від мережі 220 вольт і споживає від 100 до 300 Вт електроенергії залежно від моделі. Це порівняно зі звичайною лампою розжарювання. Пульт керування розміщений на поворотній основі для зручності оператора. Щоб почати засипання, оператор натискає на педаль ногою. Опора для тари регулюється по висоті для оптимального розміщення пакета, коробки чи мішка. Стандартні моделі мають бункери-накопичувачі об'ємом від 600 до 1500 літрів, але ми можемо виготовити і нестандартні бункери. Завантаження бункера можна здійснювати шнековим транспортером, норію або ковшовим навантажувачем, залежно від потреб клієнта. Для обговорення ваших побажань до вагового дозатора залишайте заявку на нашому сайті.